Харків готується до можливої епідемії коронавірусу. Тестування – один з принципів, який допомагає впоратися з поширенням вірусу COVID-19, бо дозволяє вчасно виявити хворобу. На сьогоднішній день існує дві методики. Первая методика – это экспресс-методы, это тест-системы, которые определяют следы присутствия вируса в организме, наличие антител в ответ на вирус. Антитела эти сразу не появляются. Експрес-тест визначить вірус за наявністю в крові антитіл, тобто не з першого дня зараження, а в міру вироблення антитіл в організмі, в кожному індивідуально, але в середньому за 5-7 днів після інфікування. Тому негативний результат може бути неточним. У той же час, якщо такий тест дав позитивний результат, він з великою ймовірністю є точним. Швидкі тести являються лише першим етапом діагностики. Швидкі тести завжди використовуються для масового скринінгу. Тестирование населения с похожими симптомами или лиц из группы повышения риска. Експрес-тести проводяться через забір крові пацієнта. Швидкий тест – недорогий спосіб перевірки, який не вимагає спеціально навченого персоналу. У разі ж, якщо він таки показав позитивний результат, лікар повинен провести ПЛР-тест для підтвердження діагнозу. Це високоточне дослідження, яке дозволяє обнаружувати фрагменти самого вірусу, навіть якщо їх кількість дуже невелика. Даже единичные копии вируса он определяет. Это исследование трудоемкое и требует высокой квалификации персонала, специальных условий в лаборатории, но точность и чувствительность ПЦР приближается к 100%. Тести полімеразно-ланцюгової реакції використовуються тільки в разі потреби, зазначають фахівці. Технологія ПЛР працює з ДНК людини, що дозволяє дати більш точний результат. Вони проводяться через забір матеріалу з носа пацієнта. На отримання результату необхідно від 1 до 3 днів. Експерт зазначає, наразі Харків оснащений необхідними лабораторіями. Оба ці методи в комплексі працюють дуже добре, тому що експрес-тести дозволяють охватити велику популяцію населення, просто використовуються і можуть бути проведені в короткий срок. ПЦР-дослідження обов'язково проводяться для уточнення діагнозу і винесення окончательного результату. Ілля Колтунов та Віктор Ноздрячов, Харківські звісті.